8 на годинниках триває інформаційний ранок п'ятниці. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Двоє військових поранені на сході минулої доби. Сталося це біля Мар'їнки. Бойовики з протитанкових гранатометів обстріляли опорний пункт сил АТО. Армійця зачепило осколками боєприпасів. Вночі російські найманці гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Також по захисниках Авдіївки та шахти Бутівка, Водяного і Павлополя. Загалом у штабі АТО зафіксували 16 ворожих атак. Бійці ЗСУ із десяток разів відкривали вогонь у відповідь, але лише із дозволеного Мінськими угодами озброєння. Репортаж із передової. Дивіться далі. З того дота працював снайпер, такий як 12,7. Перед цим працював ДШК в нашу сторону. Ну, тут летить практично кожен вечір. Тільки стемніли, починається весь луха. Два дні тому з цієї вогневої позиції бойовики знову вели прицільний вогонь по піхотинцях. Пулемети. Потім ділі РПГ і СПГ. Коли дали їм отдачу трохи з СПГ і притихли. Задалбували нас, задалбували. Прийшлося вже там, коли стало неприємно, прийшлося вже відповідати. Відповіли адекватно, як требується. Ну, ми, правда, 5 разів вистрілили, і у них дот згорів. Все. Такі самі обстріли гриміли тут і напередодні. Оце пулеметик працює трошки. Обід должен бути, а вони стріляють. Дістаємося спостережного посту. І там командиру підтверджують. Вогонь засікли з боку захопленого бойовиками села Жабуньки. Тут, коли ми йшли, от це стрільба, це був снайпер. Пострілюють чуть-чуть. Нормально, чуть може. Це що? Це где-то там з ферми. Куди-то оттуда стріляють. Це нормально, це в порядку вещей. Серед біла дня. Да. Простріли йдуть ежедневно. Жабуньки – село напроти Пісків. Найманці вже давно перетворили на укріп район. У будинках і гаражах тримають великокаліберну зброю. Там зданій хватає, підвалів теж. Тут... Виносять, застрілялися і назад. А ось важке озброєння, зокрема танки, ближче до захопленого Донецька. Катається тут постійно, його слышно. Танк слышно тільки на 6 кілометрів, не глубже. Ну, тут от шахтний двор якийсь. От від нього до Терекона, від Терекона до нього. Вони б'ють з глибини, воно слышно, як по Авдіївці лупашать. Під час останнього такого обстрілу і був поранений один наш боєць на рубежах перед Авдіївкою. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Ввечері на сході загинуло двоє прикордонників. Під час патрулювання на ділянці Станично-Луганське вони натрапили на закладену бойовиками вибухівку. Військова прокуратура з'ясовує всі деталі трагедії. До розслідування залучили Нацполіцію та представників міжнародних місій, які працюють в зоні АТО. А на Запоріжжі під час військових навчань загинув цивільний. Тренування проходили в Пологівському районі за участі однієї з бригад оперативного командування «Схід». Військові кажуть, причина трагедії – необережне поводження зі зброєю. Тим часом поліції порушили справу поки що за статтею «Умисне вбивство». Загиблий був мисливцем і жив у сусідній Донецькій області. В Калинівці на Вінниччині можуть тривати поодинокі вибухи ще кілька днів, повідомляють у Міноборони. Втім, небезпеки для людей вже немає. Всі місцеві повернулися додому. У Вінниці поки що залишаються 48 пацієнтів Калинівської лікарні, яких вивезли через вибухи. В районі намагаються полагодити енерго, газопостачання та зв'язок. Відновлюються і автосполучення. Зокрема, повністю відкрили рух на трасі Житомир-Могилів-Подільський та пустили потяги. У сусідніх із Калинівкою селах також кипить робота. Жителі лагодять понівечені домівки. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на відновлення будинків та інфраструктури. Але компенсацію постраждалим видаватимуть вже за фактом придбання необхідних будівельних матеріалів. Тобто люди самі купляють чи замовляють вікна, чи там вікна, чи скло, чи склопакети, чи двері, ну, залежить від того, що постраждало. А держава буде компенсувати їм з цього фонду, який виділено. Соцмережа Twitter закрила понад 200 профілів російських інтернет-тролів. Акаунти належали тим самим росіянам, які під час американської передвиборної кампанії розмістили тисячі політичних роликів у Фейсбуці. Про це керівництво Twitter відзвітувало слідчим Конгресу, які розслідують втручання Кремля в американські вибори. Раніше засновник Фейсбуку Марк Цукерберг повідомив про передання Конгресу понад 3000 політичних рекламних роликів, пов'язаних із Росією. За допомогою соцмереж поширювали дезінформацію та провокації напередодні виборів президента США.
В режимі реального часу інструменти використовують, щоб сіяти невдоволення в нашій країні, щоб розділити її за ідеологічними, расовими чи демографічними ознаками. Взяти закинуте бомбосховище і перетворити його на підземні теплиці. Цю ідею втілив житель Лондона. Каже, вирощувати овочі під землею в 100 крат вигідніше, ніж на ній. І врожай підземної ферми вже користується неабияким попитом серед жителів британської столиці. Це південь Лондона, глибина 33 метри. Зовсім не те місце, де очікуєш побачити ферму. Але 2 роки тому в цьому бомбосховищі вперше розквітли брокколі та коріандр. Ґрунт і сонце рослинам замінюють світлодіоди та субстрати з гравію, керамзиту і тирси, насичений поживними речовинами. Ми зараз у так званому контрольованому сільськогосподарському середовищі. Власники підземних ділянок мають змогу більше впливати на процес. Приміром, я самостійно встановлюю рівень вологості та температуру в приміщенні. І не залежу від того, що відбувається зовні. Звісно, головна проблема – це отримати всі дозволи на таку ділянку. У Лондоні це досить складно. Електрику для підземної ферми виробляють альтернативні джерела енергії. Світлодіодні лампи вмикаються вночі, коли в Лондоні найнижчий тариф на споживання енергії. Власник ферми Стівен Дрінг має своїх клієнтів. Його овочі і зелень закуповує велика мережа супермаркетів. Знаєте, споживачеві приємно думати, що продукти, які він купує, вирощені десь поруч, на місцевій грядці неподалік. Тут так і є. Причому товар продає себе сам. Якість фантастична. Наразі в тунелі ростуть 10 видів зелені та салатів. Більше того, ферма планує розширюватися. Вільної площі під землею вистачає. Коли ми винайняли це приміщення, ось який вигляд мав тунель. Перш ніж розмістити необхідний реманент і техніку, ми переобладнали тут усе. Оббили стіни, перефарбували підлогу. Згодом, щоб задовольнити вимоги покупців, почали збільшувати масштаби вирощування та винаймати нові площі. Стівен Дрінг переконаний, підземне сільське господарство у 100 разів дешевше, ніж наземне. Адже фермер контролює все сам і не залежить від мінливої британської погоди. Фахівці теж вважають, що через кліматичні зміни та перенаселення планети така підземна городина може забезпечити людство необхідними харчами. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Париж відзначає ювілей Ейфелевої вежі. Днями пам'ятка зустріла 300-мільйонного відвідувача. Із цієї нагоди у французькій столиці влаштовують світлове шоу та виступи музикантів. Наразі Ейфелева вежа – світовий рекордсмен за відвідуваністю і найпопулярніша пам'ятка на планеті. Її відкрили 1889 року і відтоді від туристів немає відбою. Принца Гаррі обікрали. Дворічна дівчинка поцупала у принца попкорн. Все відбулося на спортивній арені в Торонто. Дівчисько витягла попкорн із паперового пакета, поки Гаррі пильно стежив за змаганнями на іграх нескорених. Коли ж принц помітив цю зухвалість, почав загравати із дитиною, жартома ховаючи від неї пакет із кукурудзи. Я нагадаю, принц Вельський – співзасновник змагань ігор нескорених. Цьогоріч участь там бере українська команда. На її рахунку вже 3 золотих, 1 срібна. І ще 3 бронзових нагороди. Українці святкували перемогу і у футболі. Одразу 2 наші команди були сильнішими у 2-му турі групового етапу Ліги чемпіонів. «Динамо» на виїзді здолало сербський «Партизан» 3-2. Причому кияни пропустили обидва м'ячі першими. Святкувала перемогу і луганська «Зоря». В Іспанії наші футболісти виграли 1-0 в «Атлетика». Я бажаю вам приємного ранку і побачимось рівно о 9:00.